Ціни на медичні довідки зростуть. Нові тарифи вже затверджені виконавчим комітетом Ужгородської міськради. До прикладу, медичний огляд працівників підприємств та фірм, які займаються обслуговуванням населення, подорожчав зі 125 гривень до 162. Працівникам громадського харчування, офіціантам, технологам та кондитерам тепер доведеться заплатити 204 гривні. Це на 37 гривень більше, ніж раніше. А працівники готелю платитимуть 171 гривню замість 134. Підвищення цін на медичний огляд пов'язане зі зростанням заробітної плати. Останній раз тарифи переглядали у 2012 році. Після того, як було обраховано нові тарифи, який в себе включає виключно заробітну плату, енергоресурси та понесені затрати, ці тарифи були подані на розгляд відповідної комісії. Після схвалення комісії з питань тарифів вже направлені до антимонопольного комітету. З відповідно дотриманою процедурою дані тарифи вже були винесені на розгляд виконавчого комітету Ужгородської міської ради.